Свято наближається. Зовсім скоро новорічні свята, і в багатьох музикантів повним ходом іде підготовка до святкових концертів чи виступів. Ми всі знаємо, як багато подарунків треба купити на Новий рік та Різдво. Все ще в роздумах, де придбати музичний інструмент? Зустрічайте новорічну суперпропозицію від музикант Тукер. До 20% знижки на придбання музичних подарунків. Професійний підхід наших продавців-консультантів, який допоможе вам зробити правильний вибір у нашому магазині за адресою. Місто Київ, вулиця Соломінська, 5, перший поверх. Ми раді зустрічати новорічні свята разом з музикантами. Нехай Новий рік супроводжується тільки позитивними емоціями. Музикант музикантові друг.